Негода дісталася із Запорізької області. Найбільше постраждали південні райони, Бердянський, Приморський. Засипати снігом їх почало ще напередодні вранці. Через це в сніговому полоні опинилися десятки машин. Першими на допомогу прийшли місцеві комунальники. Ближче до вечора в регіоні обмежили рух автотранспорту на всіх головних магістралях, скасували автобусні рейси. На боротьбу із негодою вийшли і в самому обласному центрі. Цілу ніч розчищали дороги та тротуари. В этой ситуации ни в коем случае никого не бросим. Но, ребята, смотрите, пожалуйста, не выезжайте в столь сложный погодный период. Не выезжайте на дорогу. Этапы снегоочистки и посыпки будем периодически повторять. То есть просыпали, образовалась каша, смели. Если снег не прекращается, опять же приступаем к посыпке, потом по необходимости подметаем и опять засыпаем.